Різдвяна свічечка традиційно відбувається щороку, а участь беруть пластуни різного віку. Цьогоріч акцію провели у форматі благодійного вечора, протягом якого збирали гроші на пам'ятник пластуну Михайлу Сороці. Вперше святкове дійство провели не у пластовій домівці, а в українському домі. До свята у пласті готувались кілька місяців. Традиційно у зал внесли Віфлеємський вогонь миру. Ключова постановка вечора – ніч перед Різдвом за Миколою Гоголем, сценарій якої пластуни писали самі. Ролями, кажуть, задоволені усі. Не скажу, що схоже з моїм характером, але отак чіплятись до людей, ну, мені це якось подобається. Ну, тільки війти в роль, але не бути завжди в цій ролі. Показали на різдвяній свічечці і два найкращих вертепи куренів станиці Тернопіль, які відрізнялися від традиційних. Наприклад, у одному з вертепів в нас є князь Київської Русі, в нас є козаки, є гетьман. В іншому ж вертепі немає таких злих персонажів, як, наприклад, чорт чи смерть, але в них є натяки на теперішніх таких поганих діячів, яких вони показують у такому дуже доброму світлі. У рамках акції відбувались і різні конкурси. На столах є конкурс куті, є конкурс пампухів, є шоколадні фонтани з різними фруктами, є конкурс листівок. Тобто люди можуть приходити, дивитися, голосувати, і в кінці будуть оголошені результати, бо це все готували діти, і вони до цього дуже готувалися.